Євро-2020 проведуть наступного року через коронавірус. Таке рішення напередодні прийняли в УЄФА. Безстрокову паузу взяла й українська прем'єр-ліга з футболу. Слідом усі чемпіонати світу в першому дивізіоні скасувала Рада Міжнародної Федерації Хокею. Таким чином, команда Сергія Вітера, який очолює національну збірну України та Донецький Донбас, не візьме участі у світовому форумі. Змушена зупинити чемпіонат на вирішальній стадії плей-офф і українська хокейна ліга. Матчі однієї другої фіналу вже перенесли на вересень, а п'ятий ювілейний сезон розпочнеться 1 жовтня.